Депутати, судді, прокурори, поліцейські. Якщо вони слуги народу, то ми, українці, їхнє начальство. Саме народ України обирав їх до парламенту, наділяв повноваженнями, садив у теплі крісла. З податків людей вони отримують зарплату. Та щойно українці беруть цих слуг на роботу, як деякі припиняють служити. Тож виникає цілком закономірне питання – а чи треба такі слуги народу? Як ви гадаєте, що може бути у бардачку водія? Зазвичай це карта автомобільних доріг, правила дорожнього руху, документи. Принаймні так думала я, поки поліцейські з Маїла, що на Одещині, не натрапили на ось цього товариша – депутата місцевої райради Олександра Пономаренка. Мов цінний вантаж він у салоні свого ленд-крузера віз вже порожню пляшку віскі та напівпорожню пляшку горілки. Вас цікавить, де подівся алкоголь? Ніби машина бензином, пан Олександр заправлявся міцними напоями, а потім сів за кермо. Та коли поліцейські зупинили цього слугу народу, він був взюзю п'яним, але ще мав зухвалість переконувати правоохоронців протилежному. Та цікаво навіть не це, а те, як потрапив до рук поліцейських цей водій. За іронією долі, зовсім випадково. Полісмени лише хотіли попередити водія про те, що в нього не підсвічується задній номерний знак. А той ні з того, ні з сього почав від них тікати, чим сам себе підставив, повідомляють у поліції Одеської області. Водій на вимоги поліції не відреагував, прискорився і на швидкості намагався сховатися, звернувши у приватний сектор, де розігнався до 100 км на годину. Після погоні два автомобілі патрульної поліції заблокували машину депутата на вулиці Хотинська. Коли депутат усвідомив, діватись нікуди, як підліток від мами почав ховати алкоголь від правоохоронців. Але й порожніх пляшок патрульним не треба, щоб внюхати запах спиртного у водія. Алкотест підтвердив здогадки. Показав більше 2 проміли алкоголю в крові депутата, що був за кермом. Наступного дня Олександр Пономаренко на роботу в райраду не поїхав, а пішов. Його автівку евакуювали на штрафмайданчик, і коли він знову сяде за кермо, невідомо. Бо за водіння у нетверезому стані та невиконання вимоги поліції про зупинку йому загрожує не тільки штраф, а й позбавлення водійського посвідчення на цілий рік. Наступний слуга народу з Черкаси відповідальності за скоєне не понесе, однак осуд людей уже отримав. Знайомтесь, це Юрій Тренкін, депутат Черкаської міської ради. Днями чиновник вирішив привітати з Днем захисту дітей юних пацієнтів психоневрологічного відділення однієї з міських лікарень. Нібито ж добра справа, дітям подарунки роздає. Та от лихо, виявилось, подарунки купував, упс, не він. Попіаритись депутат вирішив за рахунок анонімних благодійників. Розсекретилось це, коли депутат на своїй сторінці у Фейсбук опублікував фотозвіт, як він радує дітей новими іграшками. Кілька коментарів того, який пан Юрій хороший та щиросердний. А далі ось це повідомлення. Користувачів в мережі воно вбило на повал. Как оно, раздавать чужие подарки? Кто-то вложил свои чувства и время, чтобы приобрести эти игрушки для больных деток. А господа депутаты выставляют фото. А про выделенные деньги, так написано, вроде бы из своего кармана выделяли. А не из денег налогоплательщиков, благодетели. Что сами-то привезли? Відповідь від депутата не забарилась. Каже, за власний рахунок купив в лікарні кондиціонер. Навіть квитанцію має. Ось вона. Прийнято від Тренкіна Юрія Васильовича. Підстава за кондиціонер «Галактик». Сума – 8600 гривень. Та ж якщо і справді купив кондиціонер, навіщо фото було робити з чужими подарунками? Чому ж тоді про такий важливий для дитячого комфорту подарунок народний обранець не згадав одразу, не зробив красномовне фото? Прямо таки хочеться звернутися до депутата. Юрій Васильович, не ховайте свої гарні та щирі вчинки, особливо ж коли вони заради дітей. Ще одна геніальна ідея від українських чиновників. У Кривому Розі завідувачка відділу культури Валентина Ігнатова організувала свято 9 травня, м'яко кажучи, непатріотично. На заході звучала пісня, написана офіційною представницею МЗС Росії Марією Захаровою, а також був ось цей танець. На
секундочку, ця пісня присвячена солдатам Росії в Сирії. Можливо, жінка цього й не знала, та, як відомо, незнання не звільняють від відповідальності. І хоча у райраді пояснюють, що обрали цю пісню через її тематичний зміст, мовляв, він спрямований на збереження пам'яті про загиблих героїв, які віддали своє життя за свою країну, та вшанування ветеранів Другої світової війни – чиновницю з посади вже звільнили. Раніше народний депутат Костянтин Усов на своїй сторінці у Фейсбук повідомляв, що звернувся до голови СБУ Василя Грицака з вимогою провести перевірку інциденту, що стався в Кривому Розі. Як бачимо, результат не забарився. Валентина Ігнатова зі своїми пісенними смаками та знаннями тепер шукає іншу роботу. Я ж сподіваюся, не в сфері культури. Нечесні судді, чиновники, що порушують закони та беруть хабарі. Люди самі призначили їх на високі посади. А як то кажуть, що обираємо, те й маємо.